Знову спека, а разом із нею і відключення світла повернулося. Жителька Дніпра Дар'я переймається. Торік під час неструмень зламався холодильник. Непокоїться, що ситуація може повторитися. Ламався холодильник через перепади напруги, через саме відключення. І неодноразово викликали майстра і... А звичайно, що платили немаленькі кошти. Взагалі, я вважаю, через відключення світла, через спеку, а холодильник, продукти в них, вони псуються. Щодо якості продуктів і роботи холодильника переймаються і інші жителі. Я йду сама, все відключаю, тому що я розумію, що прихскок, вкил-викл, техніка цього не любить. Готувати щось – це нема смислу просто. Хоча новий холодильник, і він все одно, хоч би він не зламався. Після такого. Залежить від холодильника. Якщо, можливо, холодильники більш нові, то вони більш витривалі. А якщо старі холодильники, теж залежить від марки і від якості самого холодильника. Що холодильник несправний, фахівці кажуть, можна легко розпізнати самому, без допомоги майстра. Тут треба звернути увагу на... Коли він недостатньо морозить, я думаю, це любий хазяїн почне панікувати і зразу почне іскати того, хто може це полагодити. Ще одна причина, якщо холодильник ноуфрост і він з'являється намерзання льоду у камері. Та аби такого не сталося, додає електрик, необхідно запам'ятати кілька важливих правил догляду за холодильником під час відключення світла. Щоб захистити техніку в таких умовах, то я рекомендую ставити або реле контролю напруги, щоб захистити від стрибків напруги, або стабілізатор. Ці прилади можуть зберегти не тільки холодильник, а й навіть остальну техніку в домі. Окрім стабілізатора напруги, ще потрібен догляд за холодильником. Раз у 3-4 місяці розморожувати та слідкувати за його чистотою. Так техніка прослужить довше. І ще варто вимикати холодильник із розетки, коли зникла електроенергія. І вмикати тільки тоді, коли вона з'явилася. Так стрибки напруги не нашкодять вашій техніці, додає фахівець. Але як зберегти низьку температуру холодильнику, коли немає електроенергії? Є кілька порад. По-перше, намагайтеся не відкривати зайвий раз дверцята. По-друге, краще, аби сонячне світло не потрапляло на пристрій. По-третє, не закривайте продуктами вентиляційні отвори, які служать для системи охолодження. Також українці пропонують лайфхак – домашній акумулятор холоду. Попередньо в морозильній камері заморожуєте такі спеціальні акумулятори холоду. Якщо немає, тоді берете звичайні пляшки, наливаєте водичку і заморожуєте. І потім, коли вимкнули світло, розставляєте поміж продукти. Відповідно, в холодильнику буде більше холоду і ваші продукти збережуться надовше. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».